Это было целое знание. Ось так, добу тому рашисти атакували, на їхню думку, важливий військовий об'єкт у спальному районі Часового Яру на Донеччині. Три багатоповерхівки із мирними жителями. Наслідки ракетного удару просто жахливі. В одному з будинків завалились одразу два під'їзди. Сусідніх зірвало дахи і частково зруйнувало верхні поверхи. Уже добу у пошуках потерпілих рятувальники та військові розбирають завали. Де бульдозером, а де просто руками. За цим із розпачем в очах і надією у серці спостерігають сусіди. За маркувальну стрічку нікого не пропускають. У тихий суботній вечір люди відпочивали вдома і про небезпеку навіть не думали. Тепер десятки сімей залишились без житла. Пані Вінера із жахом дивиться на свою розтрощену квартиру. Вона на другому поверсі. Жінка вижила лише дивом. Верхні бетонні перекриття рухнули після вибуху прямо у залу, де вона відпочивала. За які гріхи росіяни перетворили її життя на пекло, вона не розуміє. Три. Тені як-то подряд прямо. Один, потім второй. Ну, от, суще. За що вони у нас так? Мирні жителі, нікого ж нету такого абсолютно. Що вони самі воюють з мирними жителями? Та й війною ракетний удар по мирним жителям важко назвати. Міжнародними інституціями це кваліфікується як військовий злочин. Його наслідки – це тіла загиблих, які час від часу з-під завалів дістають рятувальники. На 16-ту годину рятувальникам вдалося дістати 15 тіл. Ще 5 людей з-під завалів дістали живими. З 3 пошуковцям вдалося встановити голосовий контакт. Про точну кількість жертв у поліції поки не беруться говорити. За такого потужного удару важко встановити, скільки загиблих, скільки поранених точно. Це буде тільки через кілька днів точно відомо. Зараз я можу просто вас обманути. Знаю тільки, що точно було 4 ракети, які завдали по цій площі удару. Про те, що атака була спланованою, поліції, військових, жодних сумнівів. А от якою саме зброєю рашисти завдали удару, можна буде говорити лише після того, як всі завали розберуть. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.